знаємо, як без шуму і пилу оформити знесення капітальної стіни під час ремонту вашої квартири. Мансарда – це місяць. Добре. Агенти впливу спілкуються з відповідальними чиновниками і не вірять своїм вухам. Білборди я навіть бачив, так, бачив, так, так. А які ваші ставлення? Абсолютно спокійно. Ну, послухайте, є ціла асоціація експертних організацій, да, які займаються експертуванням, технічними отчетами, проєктуванням і так далі, і так далі. Ціла асоціація. І цих компаній дуже багато. Тобто, ну, послухайте, ну, це нормально. Теплі батареї у місті Сєвєродонецьку – пряма заслуга працівників житлокомуненерго. У мене дало 6 тисяч, так? Жена боліла. Похоронив її. Ні копійки не дали. Всі. 6 тисяч долг. Двоє дітей проживали на дитині. Ребенок народився в феврале. Але цим людям півроку не платили зарплатню. І чи повернуть борги – невідомо. Результаты работы этого частного предприятия оказались резко отрицательными. Убытки огромные, огромная задолженность по газу. В результате, значит, городской совет нового созыва вынужден был начать процедуру расторжения концессионного договора. Подивіться, у мене в руках оця пружина. На перший погляд, нічого особливого. Але насправді це частина бойового пістолета. У другій частині свого спеціального розслідування мій колега Владислав Сидоренко з'ясовує, наскільки просто озброїтися в країні, де діють високопрофесійні правоохоронці і де офіційний продаж зброї заборонено. Блошиний ринок, старі самовари, книги та інші дрібниці. Однак агенти впливу отримали інформацію. Тут по запчастинам можна зібрати справжню зброю. Ми йдемо перевірити та побачити все на власні очі. Підходимо до першого ж чоловіка, який продає холодну зброю. Уважно роздивляємося товар та запитуємо. А у вас тільки ножі? Є. Групи є, ножі, стекла. А рами ні? А якщо можна не покажеш? З першої спроби нам не вдається отримати жодної інформації, де можна купити зброю. Проходимо ще 20 метрів. На цьому місці жінка торгує різними військовими речами. Говоримо, що нас цікавить особливий товар. Мені просто інтересують такі оружейні штуки. Не оружейні штуки, от там треба сьогодні на сльот їхати. Там йде сльот, і там і оружейники є, і там хто хочете є. З другої спроби агентам вдається все дізнатися, хто, що та найголовніше, де можна знайти речі, які нас цікавлять. Навіть дають рекомендації. Він свого телефону ніколи не додав. Але у нього постійно були запчасті к оружию. Постійно. Жінка радить проїхатися на інший ринок. Вона навіть люб'язно дзвонить туди своїм колегам. Запитує, скільки вони ще будуть там торгувати. Виявляється, ми встигаємо. Ви зараз краще їдьте туди, а сюди ви встигнете приїхати. Там не допомога, так? Однозначно. Там ви швидше знайдете те, що вам треба. Я вас зрозумів. Дякую вам. Агенти впливу вирушають за вказаною адресою. Тут з'ясовуємо, треба заплатити за вхід. Платимо та приходимо всередину павільйонів. 10 хвилин пошуку та агентам пропонують купити бойовий револьвер. Чоловік переконує, усі основні деталі із сталі. Потрібно лише замінити ствол і може стріляти. Роздивляємося товар та вирішуємо пошукати щось інше, більш переконливе та серйозне. На сусідній розкладці увагу агентів привертає наполовину зібраний пістолет. Виявляється, це німецький Вальтер. Одразу запитуємо, де можна взяти на нього інші деталі, аби зібрати його. Чоловік із радістю йде нам на зустріч. Він пропонує купити нижню частину як гарантію серйозності наших намірів, а потім показати людей, які допоможуть його зібрати.
агентам вдалося купити вже зібрану нижню частину пістолета «Вальтер ПП». Вирушаємо до наступної точки. Нам пообіцяли, там допоможуть його зібрати. Ми знаходимо обумовлене місце. За прилавком із різними запчастинами, стволами та магазинами для пістолетів стоїть чоловік. Він вже чекає на нас. Продавець все показує та готовий продавати, але попереджає, щоб усе працювало, не вистачає пружини. Проте прямо говорить, її можна купити за сусіднім прилавком. Нам потрібна пружина. Виявляється, для нас найкращий варіант – деталь з бойового пістолету Макарова. На цій точці вона коштує 40 гривень. Пістолет зібрано. Нам демонструють його роботу. Ми намагаємося дізнатися, чи не затримає нас міліція одразу після придбання пістолету. Адже він справжній. Але нас переконують, нічого хвилюватися, бо тут макетний ствол. Розраховуємося та дякуємо за допомогу. Вже на виході запитуємо, чи не знають місцеві продавці, де можна знайти нарізний ствол на наш пістолет. Хлопці спокійно говорять, зранку приходять люди, в яких є абсолютно все, обіцяють запитати для нас, а нам радять брати гроші та приїжджати через тиждень на це саме місце. Протягом 4 годин у Києві агентам вдалося зібрати справжній працюючий німецький «Вальтер». Да, это боевой экземпляр оружия. Пистолет «Вальтер ПП». Це державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС. Його спеціалісти допомагають розібратися, чи дійсно з цього пістолета можна стріляти. І ви це купили, да? Ну так. Да. Нас уверяли, що це настоящий пістолет, якому можна замінити тільки ствол. И он будет работать, и из него может быть. Ну, я вам скажу, пистолет действительно, как вы сказали, настоящий. В хорошей работе с данным оружием ему можно вернуть, скажем, вторую жизнь и вернуть его в боевое состояние. Нам говорять, такої або схожої перероблені зброї в Україні просто маса. Агентам показують навіть цілу колекцію подібних виробів. От ви можете побачити, убедитися, які тільки можуть бути образці самодільного оружия. То, що ми говорили, що граждане вмудряються переделувати. Це тільки частина той небольшої натурної колекції, кстати, самодільного оружия. І не тільки самодільного, є частично переделані з стандартних образців оружия. Законодательство не то, что не адаптировано. Во-первых, нужно, чтобы это законодательство вообще было. У нас, к сожалению, пока на сегодняшний день не принят закон об оружии, и поэтому вот где-то здесь кроется пробел в решении последующих вопросов. Действительно, проблема распространения оружия стоит очень остро. У Министерства внутренних справ проблему визнают, однако решить ее пока еще не удается. Появление в продаже большого числа оружия газового и травматического, которое довольно легко переделывается под стрельбу или резиновыми пулями, газовое, или под резиновые пули под боевой патрон, привело к тому, что довольно много появилось атипичного огнестрельного оружия в обращении незаконно. Чому і досі немає закону про зброю та коли законодавство буде врегульоване? Агенти впливу звертаються до народних депутатів. У парламенті вже багато було деяких різних законопроєктів, які стосувалися обігу зброї. І зараз є в комітеті аналогічні законопроєкти, ми над ними працюємо. Віктор Швець – голова комітету, в якому розглядається законопроєкт про зброю. Однак народний депутат відверто каже агентам, не слід очікувати, що цей закон буде прийнято найближчим часом. Я впевнений в тому, що це питання не буде найближчим часом вирішено в українському парламенті. Але такі законопроєкти є? Є, безумовно. Вони вже були раніше, їх вже була дуже велика кількість. Тому ж і зараз є. У нас в комітеті є такі законопроєкти. Вважаю політичним. Так, да, безумовно. Поки політики сперечаються, тим часом справжня зброя може опинитися в руках як у звичайного підлітка, так і в небезпечного злочинця.
знаємо, як без шуму і пилу оформити знесення капітальної стіни під час ремонту вашої квартири. Агенти впливу спілкуються з відповідальними чиновниками і не вірять своїм вухам. Білборди я навіть бачив, да, бачив, да, да. А які ваші ставлення? Абсолютно спокійно. Ну, послухайте, ну, це нормально. Весь Київ увішаний отакими плакатами. Узаконення, перепланувань і самочинних будівництв. Крім нас, їх бачить міліція, прокуратура, архбудконтроль і всіляка інша влада. Ми уважно прочитали, що тут написано, і мій колега Олег Василевський дістав редакційне завдання – зруйнувати капітальну стінку і домовитися з чиновниками про це. Цей будинок у народі називають «дім з драконами», але замість таблички, яка б зараховувала його до об'єктів культурної спадщини, на його фасаді красуються обшиті пластиком балкони і, не можу підібрати іншого слова, дві шпаківні на даху. Міністерстві культури визнають і незаконність усіх цих надбудов і добудов, і власне безсилля. Максимум, що може Мінкульт – писати скарги у прокуратуру. На запитання, наскільки дієвою є така співпраця, чиновник відповідає. Випадок демонтажу я по Києву взагалі за останні там 25 років знаю лише один. Це Рильський провулок з будівлі, яка там будувалася. Зняли два верхніх поверхи, потім ця будівля постояла десь років три. І на ній надбудували ще 4 поверхи. Обычно приходят заказчики, которые рассказывают, что у них все схвачено, что у них все договорено, что никаких проблем не будет, что они берут все на себя. Щоб ви тільки не рисуйте, а все остальне зробимо. Архітектор Георгій Духовичний вітчизняну будівельну кухню знає зсередини. Агентам впливу він показує фотографії європейських міст, де мансарди акуратні, а добудова балкону і тим паче оббиття його вагонкою сприймається як нонсенс. От, смотрите, це центральна торгова вулиця Вена. Якщо нужно, я можу виключити. Совершенно современная вещь, никого не смущаешь. Там 3 этажа, но это 3 этажа совершенно нормально выглядит. І якщо в контролювальних органах таку ситуацію із забудовою списують на погане законодавство, то архітектор бачить проблему в іншому. Более корумпированные страны, наверное, ну, где-то в Латинской Америке. Среди банановых республик, может, и можно найти кого-то, но у нас, извините, банановая республика без бананов просто. Усі перебудови та добудови без проблем можна узаконити. Столиця завішана рекламою фірм, що надають такі послуги. За гроші вони обіцяють ввести у житловий фонд будь-що. Згідно планування, тут розташована кухня, вона не може бути над житловими приміщеннями. Однак декому захочеться, наприклад, перенести її он туди. І жодних проблем не виникне. Гроші вирішують усе. Таку відповідь агенти впливу чують, звернувшись до однієї з таких компаній. Виходить, те, що в теорії закон забороняє, на практиці успішно робиться. В принципі, якщо людина так хочеться і не впирається ні в які гроші, то 100%. В нашій країні ніколи нічого не можливо було не вирішити, якщо мали на увазі гроші ще з часів Брежнєва. Співрозмовник попереджає, процедура тривала від 3 місяців до року. Тому рахувати наперед, оскільки обійдеться перепланування, справа невдячна. Питання вирішувати. До вас підходить людина, поганяв, який бігає з бумагами, каже, там-то, там-то, треба те-то і те-то. Із представником ще однієї фірми агенти зустрічаються особисто. Наш співрозмовник одразу береться називати цифри. При наймінімальніших розцінках перенесення кухні вартуватиме 1000 умовних одиниць. За таку суму компанія виготовить проєктну документацію і узгодить її з органами контролю. Там большую роль играет газовая, не газовая плита. Если электрическая, то есть нет проблем, если газовая, то есть. Ми показуємо Максимові план квартири, в якій буцімто вже знесена несуча стіна. Це категорично заборонено, але наш співбесідник запевняє, за 4 тисячі доларів це помешкання із двокімнатного офіційно стане однокімнатним.